Ох, як же ж гарно то відпочити в безпеці, на ліжечку. Ходім тепер наздоганяти стрільця. Спочатку заберу сховок, а потім піду через рудий ліс на північ. Не те, щоб мені це подобалося, але в обхід йти буде занадто довго. Тож ліс. Сподіваюся, мене там не зжеруть. Ого, як то вони активно з самого ранку. Знову з обов'язком щепилися. Ну, чи може з мутантами. Ага, бандитики. Ну, ми їх за дубу прихопимо. Та де ти там засів, негіднику? Йойки, а що ж так близько? Ледь волівця не пристрелив, здалося, що бандит. Набираємо тіла і далі до переходу рушаємо. Взяв лише те, що продам зустрічним сталкерам. Та трішки розхідників. Як то медицину, набої, їжу. Ось тут сховок має бути. І що там? А, ну непогано. Майже все в нагоді стане. А що ні, та й брати не буду. Ну от кому здався той ПМ? Ну а ось і перехід. Що ж, ходімо. Двом смертям не бувати, одну не минувати. Ось і рудий ліс. Тут завжди була просто купа мутантів, причому досить небезпечних. Та ще й монолітів ці часті гості. Хоча поки тихо. Підозріло тихо. Поглянемо. Ось сюди мені треба. Завітаю до лісника, може він що підкаже цікавого. А вже потім підемо на околиці Юпітера. Ага, ось і перші постріли. Тільки ж тепер, після вимкнення випалювача, велике питання, друзі то чи вороги? Раніше тут все ж більше ворогів було. О, це вже схоже на химеру. Тільки не бачу її. В лісі, щоправда, нам обом буде незручно бій вести. І хто це? Монолітник, добре. Ну як добре?
Добре, що влучив. Що вони тут є, не надто мені подобається. А це тушкан в аномалію вліз. Швиденько обшукую і рухаюся далі. Зараз пройду до мосту, а потім вже зверну в ліс. Ага, стоїть, вицілює. Все ж сподіваюся, що це монолітівець, а не хтось їхню броню одяг. А це вже точно ворог. Моти ж кулі зовсім в бік повело. Погано. Але все ж противник не зрозумів, де є. Це плюс. Ще мінус один. Звідки? А, бачу, зараз ми його... Готовий. Це ж гарна річ цей Ремінгтон. Задоволений, що його знайшов. Дуже згодиться мені на північних локаціях. Де і мутанти товстіші, і сталкери міцніші. До слова про зброю. Віддав хіп мій старий фал. Він майже снайперський варіант, тож має їй підійти. Знову невеликий обшук. Збираю лише те, що можна продати або буду сам використовувати. А ще постійно чую химеру в лісі. Десь вона поруч. Отже, халепа. І радіація тут шаленіє. Треба буде прийняти щось для захисту. Що ж, ходімо в глиб лісу. Таке відчуття, що прямо до химери йдемо. Хоча її не бачу. Все ж треба захист від радіації. Сподіваюся, не настрипне. Та де воно тут? От я так і знав, ледь ногу не віджерла. Добре, берил від мутантів захищає краще всього. Нарешті тріскотіння лічильника Гейгера стихло. Ледь не оглух. А ще десь тут були сховки. Зберу частину, ті, що по дорозі. Ось перший. Що тут? Ну, таке собі. В другому теж нічого надцікавого. Хоча от енергетики в нагоді стануть. Третій сховок. І тут у нас теж трішки їжі та покращення. Ну, з голоду тепер точно не помру. Ходім далі. Така думка прийшла. А стрілець же міг піти іншою дорогою. Не до Юпітера, а через мертве місто. Однак, швидше за все, він що так, що інак піде на Скадовськ. Припаси поповнити, новини дізнатися.
Це якщо в нього десь сховків не лишилося ще з тих часів. А таке теж доволі вірогідно. Отже, халепа. Так, а це там хто? Моноліт? Це одинак, союзник. Але ж хто там стріляв? Ага, ось він. Незнайома нашивка. Але то точно ворог. Знову якась фракція вилізла. Дуже цікаво, хто тут такі і що хочуть. Підходимо обережно. То хто ти в нас? Даня з гріха. Цікаво, цікаво. Та йойки! Знову? Скільки вас тут буде? Дістали вже. І всі з того гріха. Середній рівень оснащення, але все одно це зайва морока. Мені ні вони, ні інші фракції не цікаві. В мене конкретна ціль, а не оце ото. Час підкріпитися та попити води. Ага, це вони десь біля того тунелю. Була там штольня чи щось таке. Проте її вже пам'ятаю погано. Ось вона. Хто там? А, вчені. Вчені то добре. Але підемо ми до лісника. На вході зустрів нейтрала. Переговорили, трішки поторгували. Лісник на місці, а то ж бувало, що тут приходиш, а діда немає. Має він один секрет цікавий, тому часто подорожує зоною. От його шукати то марна справа. Тільки засідки влаштовувати. Бо йти по сліду сталкера з компасом – таке собі заняття, деструктивне. Мало того, що він бізнає, де може бути. Так ще й завести без проблем в пастку здатен. Йому то всі шляхи відомі через артефакт. А от переслідувачем навряд. Такий ото секретик у лісника. Так, а ось тут у нас ще один сховок. Нумо. О, а ще й артефакти є, заберу. Може комусь продам? Щось мені не щастить на сховки. Набори цікаві, але вже не зараз. Наразі я їх і так багатько маю.
Нові не треба. Хіба що продавати їх, але ж і ціни не те, щоб привабливі. От би на початку шляху мені їх стільки знаходити вдавалося. І останній сховок на сьогодні. Тут взагалі лише інструменти та подерта броня. Мда. Ходім до онтого одинака. Попитаємося про новини. Привіт, ти тут одну групу не бачив? Шкода, але ці сталкери майже переді мною сюди прийшли. Тож стрільця, що й не дивно, не бачили. От і гадай, чи то він сюди не пішов, чи то просто його не бачили. Та то таке. До Скадовська навряд я інформацію отримаю, тож нічого й голову напружувати. Ходім до лісника. Випадковим гостем заблукав до мене, чи як? Чи як, діду, чи як? Так, а ось це вже цікава інформація. Виявляється, що до вимкнення випалювача через ліс почали різні групи проходити. І не моноліт, як можна було б очікувати. Лісник близько не підходив, тому по опису сталкерів, а двох з них я бачив вживу, підказати не міг. Тож або це група стрільця була, або ті з гріха. Обидва варіанти ймовірні, хоч мені й вигідний лише перший. А ще поторгував, продавши йому все, що було зайве. Від магазинів до їжі. Інколи за низьку ціну, та то таке. Зараз не гроші важливі, а швидкість. А тепер йдемо таки на околицю Юпітеру. Є думка там сходити до вчених та на станцію відвідати. Може якийсь слід знайду. Головне до темряви встигнути, бо доведеться в якихось кущах ночувати.